Усім привіт! В етері телеканалу АТR Прайм. І це час, коли ми розмовляємо з найцікавішими, як на мене, людьми. І надіюся, що наші смаки співпадають, бо люди, яких я запрошую, вони мають безпосереднє відношення до війни, до спротиву, до всього того, що зараз є для нас найголовнішим. Я радий, що відгукнувся на моє запрошення, знайшов час поспілкуватися з нами відомий український поет, письменник, музикант, режисер, театральний режисер і кінорежисер. Я вже не знаю, як тебе ще назвати. Руслан Горовий. Салям алейкум. Алейкум асалам. Дякую, що запросив, Айдар. Ти мене тільки будеш півгодини перераховувати, то що в Вікіпедії пишуть, чи що? Я не вірю в Вікіпедію, ти ж знаєш. Річ у тім, що... Значить, треба менше всяких регалій. Руслан, я себе завжди називаю одним письменник, та й все. Мені це досить. Скажи, будь ласка, зараз така ситуація в суспільстві. Не знаю, як щодо суспільства, дійсно всього це можна сказати. Але фейсбучна наша публіка, вона така нервова, вона така хвилями дивиться на все це. Тобто погано, добре, погано, жах, зрада, перемога, жах, погано, супер, там все таке. Ти як людина, яка, ти не військовий, але ти на війні, біля війни. Спочатку спілкуєшся багато з людьми, які на фронті, які допомагають, то, що сам допомагаєш. Ось яка зараз, з своєю, скажи, письменницькою мовою, яка зараз стадія війни в нас? І що відбувається з суспільством? Як воно сприймає війну? Чого треба не лякатися, а чому треба запобігати? Як нам оцінювати те, що відбувається зараз? Як поводиться? Не те, що там я в тебе як в Бога питаю там якихось вказівок, так? А від людини, яка постійно думає над цим, що відбувається, систематизує в голові. І думка таких людей, як ти, мудрих, насправді, для мене важлива. Річ у тім, що я певен, що зараз самий кінець того, що називають торгом, скоро буде прийняття війни повне. Оскільки в Україні немає абсолютно будь-якого місця, де можна вважати безпечним, то люди вже пройшли стадію несприйняття цього війни. Вже війна прийшла до нас так чи інакше, вже є вбиті, вже є поранені. Я маю на увазі, у кожного якісь далекі або близькі друзі вже отримали щось страшне від цих подій. І люди про це знають. Але, звісно, що війна ще не постукала у кожен дім, тому часом може здаватися, що одні легковажать війною, хтось вже думає, що війна закінчилась, бо вона до нього не докотилася. Хтось, можливо, ще якось сприймає війну, але насправді ми от на тій, мені здається, стадії, коли ми вже майже готові повністю прийняти цю війну, а прийняття війни – це дуже така важлива штука. Тоді ви не відкладаєте життя, ви не відкладаєте це на майбутнє. Тобто ви не кажете, що давайте ми довоюємо і будемо жити. Давайте якось це розрулимо і будемо жити далі. Ні, це і є ваше життя. Іншого життя у вас не буде. І ви будете жити в цьому світі, в цій війні, нав'язаній рашистами. Хтось не переживе, але вже іншого життя в нас не буде. Вже життя ніколи не буде таким, як до 2014 року. Вже життя ніколи не буде навіть таким, як до лютого цього року. Тому що все, вже зруйновані абсолютно всі місточки між тим життям і цим. Тільки перші бомби впали на наші міста, тільки перші ракети підпалили наші хати. Все, війна увійшла в наш побут. Тому треба прийняти це все якомога швидше, тому що так легше. Тоді у тебе нема такого поняття, як «ох, я втомився, я вигораю», тобі немає іншого життя. Що б не відбувалося навколо, ти живи своє життя. Живи, поки можеш жити. Це я хотів би сказати всім українцям. Де б ви не були, в будь-якому куточку України, саме головне зараз – це жити. Слухай,
Наприклад, я не планую, я вже не говорю там, не кажу там про військових, про людей, які близько до фронту знаходяться. Навіть я не планую свій там тиждень більше ніж на 2 дні вперед. Тобто ми не знаємо, що буде так. В принципі, чи потрібно нам зараз щось мріяти, про щось далеко, чи це шкідливо? Знаєш, я над цим задумався, коли занадто часто став чути після нашої перемоги, коли буде перемога, ми сьо, ми там ходимо, ми те зробимо. Якщо є таке слово мрійливість, вона допомагає, чи вона навпаки, якби надягає на нас рожеві окуляри і заважає сприймати реальність такою, якою вона є просто зараз, з боями важкими на фронті, змаганнями кацапів відновити може ще повномасштабні наступи з севера, з півночі, з північного там сходу тощо. Тобто, я не знаю, у мене немає однозначної відповіді на це. Річ у тім, Айдар, що ми всі люди абсолютно різні. Ми всі абсолютно різні, і те, що для одного неприйнятно, для іншого може бути єдиним рятівним кругом і єдиною соломинкою, і якимось єдиним тригером, який тримає його в цьому світі більш-менш нормально. Тому тут не може бути єдиного якоїсь відповіді. Якщо вам ваші мрії не заважають жити, не відкладають ваше життя, а навпаки допомагають, значить мрійте. Якщо ви не можете мріяти більше, ніж там на день-два або планувати своє життя, не плануйте. Я зазвичай нічого не ламаю, я планую все далі по максимуму. Я навіть заношу в якісь там свої щоденники, коли я що маю зробити. Якщо в мене не вийде, значить не вийде. Але я живу по максимуму. Я максимально намагаюся все встигнути, все зробити, в тому числі і допомогти всім, до кого можу дотягнутися. Тому що якщо не жити на максимум, і ще й під час війни, то це якась абсолютна глупость. Таке впечатлення, на що взагалі тоді жити? Лягай, складай лапки, все, власне ж, і прийшли для того, щоб ти не жив. І прийшли вбивати українців для того, щоб ми не жили. Вони ж прийшли, ми ж чули, окончательне рішення українського вопросу, чи якось так воно там звучало. Да? Саме тому сюди прийшли, щоб нас не було. І найбільша наша перемога, коли ми беремо і кожен день живемо. Коли ми можемо по можливості там обіймати друзів, рідних, коли ми можемо, навіть якщо по відеозв'язку, але поговорити зі своїми рідними, які далеко, коли ми можемо допомагати іншому, коли ми можемо, зрештою, піти погодувати чужого кота, який якось там залишився без хазяїв, або там піти допомогти комусь відновити подвір'я після навали рашистів, або просто подавати патрони, або просто вбивати їх на фронті. Давайте називати речі своїми іменами, захищаючи свої тили, свої родини. Все, що ми робимо, якщо воно направлено проти них, воно направлено на перемогу, значить це і є наше життя. Це нормально, я не дуже тут бачу якісь такі розбіжності. Звісно, що вносить корективи. То, що ти хочеться, ти не все можеш зробити, але мріяти може і треба трошки. Знаєш, принаймні мріяти можна так, що якщо ти там прожив добу, і хоча б щось зробив для того, щоб перемога сталося швидше, це вже непогано. Там допоміг комусь, це правда, навіть про кота сказав, до речі, турбота про котів, там, про тваринок, це теж риса така українська, яка виявилася ледь не основною. Ті такі здивовані, знаєш, кажуть, ви такі просто люди, вам рятуватися самим, ви про котів. Я багато це бачив і серед біженців, там кішки, бабусі, але ніколи дуже багато не уїжджали, до речі, не уїжджали до останнього, тому що не розуміли, як швидко розрулити ситуацію з тваринами. Тому що, особливо в селі, ми ж розуміємо, що призвичаєш, це все вже твої, там ти якось відповідаєш за тих, кого приручив, або просто за своє господарство, за тих самих свиней, курів і все інше. Тому багато і лишалися на місці. Слухай, ти багато їздиш по територіях, в яких були бої, і які було звільнено від рашистів. Так? Там, на жаль, це неприємно пахне, але там
є людське м'ясо, кажемо там. Це гарматне м'ясо Путіна, яке вони женять на нас. І ось ти просто, знаєш, про тваринок згадав. Я думаю, а що робити з тими собаками, що з ними буде? Які, ну, ми знаємо, ми бачили ці кадри, і вони розривають навіть неглибокі могили. А вже я кажу про мертві тела окупантів, які там десь в посадках. Ти бачив щось таке? Що з цим робити? Що зоозахисники кажуть про таке? Ми ж не можемо заборонити собакам бродячим, не домашнім, звісно. Да? Їсти те, що вони... Насправді мені важко це коментувати, тому що, ну да, я бачив, я досі знаю, де там по ярах валяються куски русських окупантів, частково кістяки, які щось обгоріло, щось згнило, щось вимилось дощем. Да, вони лежать там, я пару раз дивився, то приїжджаю, час від часу заглядаю. Да, валяються кістки. Мабуть, їх тварини якісь їдять. Ну, якщо я ще про це буду думати, то я не знаю. Я не думаю, що середньостатистична собака, якщо вона навіть з голоду полохавала трошки руського чоловіка, що вона зразу стала абсолютно канібалом і буде їсти людей далі. У мене немає такого враження. Я не дуже спеціаліст, можливо, я помиляюсь, але мені здається, це така штука, що якщо собака поїла, то не обов'язково вона більше, крім людського м'яса, нічого їсти в цьому житті не буде. Ну, поїла і поїла. Виросте нормальна собачка. А що робити? Ми ж їх сюди не звали. Ну, хоч якась користь має бути цих придурків, да? Ну, потягала ногу там трохи собака. Ну, з ким не буває. Ну, знаєте, з іншого боку, це ж, щоб звинуватити наших патріотичних собак у людожерці, це ж треба визнати спочатку, що кацапи – це люди. Це дуже спірне запитання, особливо після того, що вони робили. Ми ж називаємо їх свинособаками. Можуть сказати, що собаки їдять свинособак. Ну, там таке. Давай закриємо цю тему для ясності. Давай, да. Ми пішли. Я почав, я винний в цьому. Але ну, нехай просто вони знають. Ти знаєш, нас же дивляться все одно на Кацапі. І вони мають знати, що це ж не про собак. З нашими собаками ми якось живемося. Я хочу сказати, що я за ці місяці бачив дуже багато решток росіян, які фактично нікому не потрібні, які там і валяються. Там і гвардійці валяються, і обичні рядові. А як таке може бути? Скажи мені, як таке може бути? Як таке може бути? Я не знаю. Я просто знаю одне, що для того, щоб когось ідентифікувати, щоб щось з цим робити, да, це треба людський ресурс, якого не вистачає навіть на перепоховання своїх людей, яких вони повбивали, вимушені були людей ховати в городах, зараз перепоховання, ексгумація і все таки іде. То звісно, що люди, селяни, які не полізуть в ту посадку, який ще й накидало зверху цих ракет або мін мінометних, щоб витягувати якийсь кістяк якогось рядового рятівих. Для чого? Щоб що? Щоб куди його діти? От просто вони цього не розуміють. Да? Оскільки ще й чують, що вони своїх не хочуть забирати, що їх і так там вони товарняками складірують, да? У них потерь нема. Ну нащо людині витрачати свій час? Наприклад, якби я знав навіть, що я зберу цей кістяк в чорний мішок, опишу його, зроблю це і цим врятую життя нашої людини, яка зараз в полоні. Ну, наприклад, мені скаже: Руслан, назбирай мені 10 негритяців, 10 наборів супових. І ми їх поміняємо на живу людину. Да, я б тут рив когтями і шукав, і збирав цих зайд і віддавав би їх назад за те, щоб врятувати хоч одне життя. А так що мене може заставити? Нічого. Ну, люди сіють і підриваються на тракторах. Хто буде по посадках лазити? Заради чого? Щоб позбирати чужі кістки людей, які прийшли вас вбивати? Звісно, що цього не буде. От тому воно і валяється все. Все дуже просто. А що б ти сказав так, ну умовно, цим мамкам, самкам, які відправили сюди своїх там самців, чи там, я не знаю кого, синків, які просто гніють зараз. Ось якось це не по-людськи зовсім. Ну, якщо вони вам не нужні, то вони нам точно не нужні тут в Україні. Якщо ви не намагаєтесь якось повернути навіть мертвих своїх, да? Якщо вам було не жалко своїх живих кудись відправляти, якщо для вас наказ або
там портрет вашого ботоксного лідера на стіні важливіше за вашу людину, яка просто втратила життя. Ну так а я тут до чого? Ну, значить, ви такі. Значить, скажіть собі, що да, от ми такі, нам все одно, ми що наражаємо. Або якщо ми не можемо вже наражати, то наші діти наражають. Ну, а які варіанти? У нас з цим дуже все важко. У нас кожна людина в Україні цінна. Мені навіть наші там умовні сепари, умовні якісь, але українці, вони являють собою цінність. Вони, може, не безцінні, там, якщо воно такий умовний ворог, або яка різниця, але вони все одно, як Україна, цінність мають. Я не розумію, як може так статися, що росіяни для своїх же не мають ніякої цінності. Нічого не валяються. Ну, дивіться, вже ж може 100 разів придумати якісь групи пошук, може якось намагатися війти в переговорні процеси. Ну, у нас є кого у них забирати. Ну, значить, воно їм не треба. Або їм розказують щось так, що воно їм легше ще родить, чим свого забрати. Я не розумію цієї штуки. А взагалі ти щось знаєш про якісь локальні обміни полоненими, обміни загиблими? Це відбувається? Чи взагалі нічого такого цивілізованого з ними робити не можна? Навіть обмін там тіл там полонених нам, ну, які воюють там близько десь там. Ну, я тільки знаю про офіційну інформацію, що відбувається час від часу обмін полоненими, і я точно не та людина, яка має це коментувати, щоб не розказувати вам якісь казочки. Так що я не дуже в темі цій. Зрозуміло. Давай трохи до політики внутрішньої, бо зважаючи на те, що ми з тобою думаємо, що там суспільство все прокинулося абсолютно, ну, може, і прокинулося, але не все, чи не всюди, чи не зовсім. Бо останнім часом ми не будемо конкретно там прізвище зараз згадувати. Це просто політичні сварки, які підігріваються ботафермами якимись там. Да? Ось я сьогодні просто дивився, забанив там пару людей, ну майже незнайомих, просто я не хочу їх бачити. Вони там одна на іншого, інший на ту, той на З, той на П. І уявлення таке, що люди так нічого не зрозуміли. Да? І що робити з цим? Це якась чи якась дитяча риса, чи це так люди впевнені в Збройних силах України? Що відбувається і як на це реагувати? І просто мені здається, що щось повертається не дуже хороше. І, до речі, ці еквілібри, хочу, щоб ти прокоментував, з українською так званою православною церквою Московського патріархату. Це дуже схоже на спецоперацію. Тобто ми тут не стояли, тут ми не знаємо Кирила, хто такий, ми проти нього. А що змінилося? То вони ж до ПЦУ не приєднаються. Тобто багато інформаційних привідів таких, дуже штучних, які або спрямовані на там розбрат в суспільстві, або на те, щоб його це суспільство ввести в оману. Якось я думаю, що це так у випадку з церков'ю. Да? Як на це реагувати, що робити і взагалі? Ну, дивись, перше, що я хотів би сказати щодо першої частини цього питання, оскільки я дуже зайнятий зараз, то я часто випадаю з контексту і або читаю новості, або бачу ці новості, які то, що ти назвав дуже делікатно срачами, да? Я вже їх бачу постфактум майже. Майже завжди бачу постфактум, коли вже я як жирафа, до якої дійшло, а воно вже там закінчилось. Тому воно мене не торкає. Я точно знаю, що приказка там, де два українці, там три гетьмана, народилася не просто так. Ну, звісно, що в нас, як тільки у людини з'являється більше вільного часу, вона починає шукати, кому б засунути ножа під серце на будь-якому фронті. Тому що ми за час свого існування в Радянському Союзі і також вчили своїх дітей, так чи інакше, посередковано. Ми любимо кумирів, ми любимо передавати якісь певні речі на розсуд іншої людини, а щоб нас це не стосувалося. От лідер сказав, хорошо, от той сказав, от так і буде. Да, і коли потім ти там сліпо віриш в якогось месію, да, а твого месію обіжають, от вони починають друг друга там бить
в соцмережах, да, там, до реальних речей це не доходить, слава Богу. А в соцмережах вони дають таку ілюзію близькості, можна друг другу подівати на голову все, що хочеш. Тому я намагаюся в цих хейтах абсолютно не брати участі. Я дуже рідко взагалі намагаюся щось коментувати поза межами моєї сторінки в Фейсбуці. Дуже рідко намагаюся цього не робити. Тому що я пишу все, що я вважаю за потрібне, в себе на сторінці. А що стосується церкви, ну це просто гидотно все, що я бачу. Я пояснюю свою думку. Ніхто не може нічого відмінити. Не буває обнулення. Ці люди, які тепер будуть розказувати, що вони змінилися раптом під час війни, тому що хтось щось на них напав, вони роками забирали гроші наших бабушок, парафіяночок і тягнули їх неізвісно куди, відправляли їх в Москву. Вони жили за ці гроші. Вони, про що ми говоримо? Вони всіх наших героїв обсирали і свого цього придурочного, забув, як його навіть звати, слава Богу, вже позабивав. Вони його там, російського цього главного попа, вони його там возвеличували. Ну, про якого Бога нам можна говорити? В принципі, якщо хтось ще сумнівається, що вся московицька церква, вона КГБшного походження, ну, почитайте якусь літературу. Я не для росіян зараз говорю, мені на них насрать. Я говорю саме про українців. Ну, є ж література, ну, почитайте. Що сталося з там митрополітом, по-моєму, київським, якого забрали, там він там і вмер колись. Як вийшло так, що з Києва перемістилася вся туди, до Москви? Що було? Чому почали повертати попів? Да? Звідки з'явилася вся ця російська церква? Чому був розкол? Що таке? Ну, це ж все дуже наполегливо. Просто... Цю церкву заснував товариш Сталін, я перепрошую. Ну, цю церкву конкретно Сталін заснував. Да, це вже конкретно останній пік, коли вже повністю вони стали не просто агентами, да, бували, що прямо в погончиках вони там були КГБісти, потім ФСБшники і все інше. Тому ні про яку віру, ні про що там не йдеться. І від того, що вони сьогодні один погон зірвали з ряси, нічого не помінялося. Ми маємо у себе вдома, фактично, при такого замаскованого ворога. Що правильно, на твою думку, що правильно зробити? Як держава може поставити крапку на цьому питанні? Бо мені здається, що це просто перефарбування агентури, тобто це продовження життя агентури ще на якісь там терміни. Все. Типу, ми не до чого тут. Просто треба заборонити і все. Просто заборонити, хто хоче їхати в Росію, відкрити коридор, їдь в Росію, служи, попуй там, і щоб тобою тут і не пахло. А всі пам'ятки історичні мають відійти щось українській церкві, щось світським якимось речам, да і все. Ну куди? Ну про що ми говоримо? Які перефарбування? Ну про що? Про що ми говоримо? Це опять намагатися збити людей, які дуже довіряють церкві. Вони тільки отримали вроді Томос і стали ходити в українську церкву. Тепер і ми вже не кацапи, ми вже хороші, ви нас просто не поняли. Буде опять яка різниця. Я не знаю, наскільки держава може в теорії або на часі це зробити. Я не знаю. Ну те, що попускати, це точно не можна. Погоджуюся, бо, значить, це вже це не комедія і не жарт який. Це просто тхне смертю від них. Просто явно. Я знаю, що хочу сказати, а взагалі, да, ось так починаєш аналізувати, що роблять кацапи. Ну, про насильство їхнє я навіть не буду, про їхнє ставлення навіть до своїх людей. Теж ми поговорили вже, да? Але зараз відкрито просто вони на найвищому державному, якщо можна вважати державою, рівні погрожують світу голодомором. Тобто нічого не вигадали нового. Тобто вони, я це зараз подумав, коли я побачив ці погрози там голоду, вони блокують порти, вони воюють, напали на найбільш потужну сільськогосподарську державу Європи, да? Ну, принаймні в деяких галузях, так? І вони знущаються над світом і кажуть, ну що, голодні будете? Ось так. От. Тобто нічого не змінилося в ставленні, лише вони зараз ставляться так до будь-кого, не лише до українців, вони погрожують голодом усім, уже світу просто. Ну, дивись, нічого не помінялося. Вони чим можуть, тим і
тим і погрожують. Що у них в штанах є там, якого розміру, от тим вони і махають. Тобто вони ядерною зброєю махали, походу ніхто не злякався. Бачиш, ці ракети ніколи не взлетять, як Барзикін співав. Вони ж знають, який Барзикін? Чи вони вже не пам'ятають? Вони взорвуться в шахтах. Давно це було. Ну от вони поняли, що ніхто їх не боїться. Да, ну давайте попробуємо шантажнути газом. Оптом кілька якихось там этих всралися і трошки починають заткувати, туди-сюди бігати і намагаються якось порішати свої власні там питання. От. Ага, цікаво, треба би ще чимось їм це саме. Що ж їм такого зробити? О, а давайте ми їх голодом пошантажуємо. Тобто вони будуть весь час знаходити будь-які речі, якими будуть шантажувати світ. Саме тому я кажу, Росія в тому варіанті, якому вона є зараз, просто має зникнути. Вона має зникнути повністю. Не умовно, не ще якось. Вона має або розвалитись на якісь такі маленькі країни, які будуть абсолютно підконтрольні світові, або, я не знаю, там перетворитися в щось загрожене великою стіною і обнесено колючим дротом, і щоб оттуда не вискочить, не заскочить, але то, щоб не несли загрози світові. Якщо світ цього не зрозуміє, значить ця війна буде не остання. Значить буде ще одна, і ще одна, і ще одна. Подивіться на всю історію війн. Подивіться на всю історію війн, і ви зрозумієте, що вона весь час лізе, куди та Росія, куди її не просять. Тому що в них немає іншої ідеї. В них є абсолютно такий пузир про велику руську расу, велику руську армію, яка вже получала де тільки можна. Я вам навіть робив там рубрику на... Ой, забув, що в мене телевізорі. Коротше, забув. Я робив навіть, де розказував, скільки всього вони де отримували по сусалам так, що було потім дуже мучительно больно. І кожні 100 років, або навіть 50 років, вони отримують якусь дуже серйозну поразку. Ми не можемо згадати Цусіму, можемо згадати Кримську війну, можемо згадати там Орда, як вони 300 років. Ну ладно, коротше, в них вистачає там. Вся історія їх пронизана поразками. Але поразки, бо були війни, а це все людське життя. А в нас життя одне. Тому бажано нам закінчити з ними, щоб наші діти не продовжували це. Ну уявіть, якщо ще зараз це на нас з тобою ідея не закінчиться, що наші онуки будуть знову битися з їхнім онуком. Ну що це таке? Ну скільки можна? Ні, так не має бути. Вже 100 років назад світ програв. Світ програв 100 років тому, коли з'явився Радянський Союз, який потім там поглинув Україну спочатку одну її частину, потім по Збруч, потім іще. Це була страшенна трагедія. І ми маємо розуміти, що тоді частина людей уїхала, частина загинула, а частина пристосувалася. От ті, хто пристосувалися і виросли в умовних нас, в ціле покоління пристосуванців. Так от для когось це прижилось, а хтось 30 років тому почав цьому опиратися. От і ми маємо, що вже за 2 покоління останніх з цих пристосуванців знову багато повернулося до вільних людей. І саме тому Путін напав, що він розуміє, що ще пару років і все. Розумієш? І не буде, і вони не зможуть взагалі нічого зробити. Ти думаєш, що Путін просто відчув, що має останній шанс зараз? Ну, безумовно. Ну, йому ж ще наговорили. Я тут думаю, ті його всякі там Шойгу, Мойгу, я не Мойва, та от всі оці. Вони ж там розказували, що він же бабло-то давав і в Україну, і скрізь. Йому докладали, що та слухай, тут Харків наш, Одеса тільки чекає, але саме з розпостертими об'яттями. Київ, такі йому все одно завжди було. Тут тільки раз получили і в Одесі, і в Харкові получили, і в Києві получили. Де б руська людина не приперлася, везде получала. От. Ну, бачите, вони зараз сконцентрувалися на Донбасі і намагаються там, наскільки я чув, я не дивлюся їхні ЗМІ, розказати тепер, та ні, подождіть, ми ж не так і хотіли, ми в принципі ж хотіли тільки ЛНР, ДНР, ці прекрасні 2 руських народи, які між собою ніяк не помиряться теж. От. І от вони сконцентрувалися, щоб дати хоч якусь перемогу у вигляді, там, можливо, Луганської, Донецької областей. Поки що. Тому що, як би ми там хотіли, віримо чи ні, але видно, що санкції працюють. Може не так, звісно, хотілося б, саме класна санкція – це жгут на горло їм накласти.
як щоб зразу. Ну, бачите, що можемо. А ти помітив таку річ, що є медіа такі, ну наші теж час від часу роблять щось подібне гайпове. Але такі медіа є, як, наприклад, «Медуза», яка існує в Латвії, але вважає себе російською, підпорядковується російським законам і має, як вони кажуть, джерела в Кремлі, в спецслужбах. Ну, я не знаю, які там джерела, чи це джерела, чи це колеги. Куратори. Казати. Я просто останні їхній breaking news такий був, що українці, знаєте, там в Кремлі не відмовилися від ідеї захопити Київ. І таким чином і знову пішла така певна істерика. Пішов такий розхід. Ну, як ти думаєш, що це їхні понти, чи дійсно там вони мають наміри, сили там, і щоб відновити повномасштабний наступ там по всьому фронту? Як він був? Ну, я хочу сказати одне. Звісно, що нація, яка не має своєї історії, крім вигаданої, да? Вона ж приліпилась і хоче сказати, що ми – це вони – це ми. Хоча насправді це абсолютно різні історії, і ні про які спільні речі не може фактично йти. Ніякі це не братські народи. Все наше братство показує, що ми весь час з ними воювали, так чи інакше. Але в них же ж своя слав'янськість, вони ж намагаються, ми слав'яні, ми один народ, а слав'яни де? Звідки? Київщина, Київ, мать городов їхніх русських, там і там все остальне, що вони собі напридумували. Тому я не думаю, що для Києва все закінчилось. Я не буду просто навіть артикулювати, що може бути, що не може бути. Я повторюся, що на сьогоднішній день, на даному етапі, нема жодного українського міста, де можна бути впевненим у власній безпеці. І Київ не виняток. Бачите, що з Харковом знову які загострення. Подивіться, що вони зробили з Маріуполем, подивіться, що вони роблять з Сєвєродонецьком, де вони його використовували, колись їх ввозили в Ріву, для того, щоб створити ці ДНР, ЛНР, всі. Бачите, зараз вони його зносять просто з карти, де і все. Тому, можливо, все, що хочеш щодо Києва. Інша річ, що з кожним днем, я в цьому переконаний, шансів у них все менше. Не тільки щодо Києва. А чому ти так вважаєш? Мотивуй. Все дуже просто. В нас з ними є дуже велика різниця. В них дохрена м'яса пушечного і старе, нікому не потрібне озброєння, яке я бачу, наскільки там взривається, яке там з касети «Града» взривається 3-4 штуки, остальні лежать болванками. Тобто все це гівно, яке роками дісталося, можна подивитися, там 83-й рік, це ще з Радянського Союзу. В них нічого сучасного нема, це ж фікція, це ж все розкрадено. Так як і у нас свого часу, армія розкрадалася, там все, а в них все продовжувалося. Тільки докладали Путіну, що у нас новий танк, армата надувна. Там, да? Він, клас, надувна армата. А в нас там іще щось ми зробили. А по факту то не летить, то падає, то не заводиться, то іще що-небудь. Оцім всім вони і намагаються воювати. В нас інша проблема. Але в них багато людей. У нас інша проблема. У нас дуже велика цінність – людський потенціал. Дуже велика цінність, і кожне втрачене життя – це просто страшна катастрофа. Але водночас наші партнери нам потроху допомагають зброєю. І зброєю точною все-таки. Розумієте, якщо цей дрон «Камікадзе» коштує дешевше, ніж танк їхній, але може його уничтожити, то це вже плюс. Якщо він може провести танковий бой у нас сьогодні, он російські танки, а ми сидимо за горою і валимо їх джавелінами. Це у нас танковий бой називається. Якщо ми це зможемо, і з кожним днем кількість людей, які можуть управляти цією зброєю, те, що я бачу, можливо, я чогось не бачу, я, звісно, не військовий аналітик, і не військовий, і не в принципі, але те, що я побачу, хоч трошки, і те, що я розумію, да, все вказує на те, що допомоги все більше. А значить, шанси, що наші втрати будуть меншими, або їхні більше за цей самий час,
Це хорошо. Бо що зараз вони не шкодують. Ну що, їм все одно, вони можуть 20 своїх втратити солдат, щоб одного нашого вбити. Для них це припустимо. Їм пофіг. У них одна побєда, вони за ціною не постоять. А для нас важливо кожне життя, тому що це молоді хлопці, молоді дівчата, які там. От. Це поки що там мене ще не взяли там, да, там в армію, ми ще туди-сюди. Ну, скоро всіх прийде час, тому що ми втрачаємо вперше мотивованих, найбільш ті, хто вже вмів воювати, зараз підуть уже не обстріляні. І от тут треба озброєння. Озброєння, яке б стало щитом і закривало наших хлопців і дівчат, і давало можливість валити їх на дальніх підступах. Щоб уже ця війна була артилерії. Хочете так, нате вам, хлопки, вашим, забув, як біла, що у них там, біла щось, чи Брянськ. Я ж кажу, що я, слава Богу, понаставляв собі ментальних кордонів, вже позабував, як у них там все називається. Щоб у них отам кричали, бігали, кричали, ой-ой-ой, хлопки, опять з України сюди прилетіло. Щоб Білорусь включила мозок. Тому що махати зброєю можна махати зброєю. Просто потім будеш кричати «спиліть мушку». Ну це правда. Ну, ми ж прекрасно розуміємо аналітично, що там в Білорусі відбувається з тою армією. І навіть якщо народ навіть не підніметься, навіть не буде протестувати, якщо його так загнали вже в этот, то вони прийдуть до границі, вже буде дуже боляче. І дуже боляче буде вже і по території Білорусі. Ну це зрозуміло. Я хочу запитати в тебе як письменника, жарт, я не письменник. Ось який найбільш цікавий такий життєвий, справжній сюжет ти бачив на цій війні? І може людину, неважливо хто це, яка найбільше тобі запам'яталася, вразила? Зараз, мабуть, я тобі не зможу от прямо так це сформулювати, тому що зараз є період, я його називаю в голові, накопичення інформації. Я то намагаюся якось це хоч трошки систематизувати, але поки що йде дуже сильним потоком. Я в себе на Ютубі повикладав стільки історій людей, вже повикладав, які пережили окупацію, які, я бачив, як вони реагують просто на звук літака після того, що вони пережили. Люди різного віку, люди різного соціального статусу. Це просто біда, що їм довелося це пережити. І виділяти когось одного я б не став. Єдине, що я хотів би, знаєте, сказати всім, хто може це зафіксувати, має можливість фіксувати. Тому що спогади, поки вони живі, от зразу, це дуже важливо. Тому що з часом людина успокоюється, приймає це все. Іноді навіть відмовляється це знову проговорювати, тому що їй важко. А треба фіксувати і для того, щоб можна було пред'явити, коли все закінчиться нашою перемогою, щоб можна було цих ублюдків по одному вищемляти і дивитися, ага, ця бригада відповідала за розстріл Мощуна, ага, оці там були там-то, оці Бородянку точно валили, оці по Загальцях ходили. І просто вичислять усіх, і просто вони мають за це відповідати. Тому що те, що вони робили з людьми, це просто не влазить ні в які ворота. Це просто такий рівень жаху людського, що я вам просто не передам. А ти сам відчув це, коли ти був в тих місцях, де була окупація, бої, страти, там жахливі ці речі? Як це відчувається? Я і це відчув. Я особливо, коли там я в деякими проривалися з першими відходами їхніх, і з нашими військовими ще йшло розмінування, коли виносили там людей, які лежачі були, інсульт, все, що хочеш було. Війна ж вона не питає, що там було, і вивозили їх далі туди, кудись. Таких багато було груп насправді. Самі страшних речах я не брав ще участі, тому що в мене машини просто фізично не було. А коли я вже знайшов собі машину, я ж не водій, вже. В неї прав ніяких немає, насправді. Ну, а що є? От. І коли я знайшов машину, мені її дали і почав вже їздити, то вже не такі страшні речі були, як от у мене друзі їздили, вивозили. Вони просто вивозили під бомбьошками, під этим, але все одно були дуже серйозні речі, бо і заміновано було, і взривалися машини, я бачив, як. Ну, таке.
на любителя. І забирали звідти людей. Саме головне було просто вирвати їх звідти якомога швидше. Тому в мене цей калейдоскоп абсолютно ще не склався в якийсь пазл, це правда. Ну, в мене теж не склався, тому я думаю, що хоч ти розумніше за мене будеш. Щось дивись, скажеш. знищені міста, знищені села під ноль викошені. От ти заходиш і не бачиш жодного цілого будинку. От вулиці нема, все. Значить, там немає людей. Вони приїхали, навіть якщо не загинули, а уїхали, наприклад. Приїхали, нема будинку. Все, нема куди вертатись. І зараз тільки потрошку відновлюють. Друже, скажи, Руслане, я просто на Фейсбуку і, в принципі, в розмовах там з людьми стикався з такою проблемою, що люди навіть з міст, чи сел, чи селищ, які просто під бомбуванням, під обстрілами чомусь відмовляються їхати в евакуацію. Хоча українців приймають і на заході країни, і в інших країнах. І, ну просто навіщо залишатися? Хто, як це уявити? Я навіть чув про такі історії, що дитинку хотіли евакуювати, а родичі такі безвідповідальні в даному випадку. Є такі просто люди, які там бухають, я перепрошую. Так, вони не випускали її. Як це вирішувати? Про це багато пише Сергій Гайдай, губернатор, як це правильно сказати, голова, давай американським терміном, губернатор Луганської області. Що це за явище таке? Ти стикався з таким? Я от, наприклад, можу сказати те, що я бачив в Харкові. От величезні райони розбиті, там Салтовка, там вся північ Харкова, так чи інакше розвалена. Стоять величезні 16-поверхові будинки, десь там ракета пробила, десь просто вигоріла, будинок розвалений, і багато людей, які стоять і ходять, їх годують. Волонтери їх годують, тому що просто фізично немає можливості навіть включити холодильник, бо немає електричества, бо коли воно все сталося, десь потекло, замикання, ні газу, ні світла, нічого. Так от, але людина так влаштована, що їй здається, що якщо вона вже пережила таке страшне, то зараз трошки легше. Хоча я б і цим людям радив, нема там чого сидіти, треба уїжджати. Якщо нема там прямо так, як в перші дні там розбомблювали, то це не значить, що нема прильотів. Але вони отак от завмерли і все. Отак і на Луганщині, я думаю, на Донеччині в якийсь момент переживши, колись вони це ще не так сильно, якось буде. А потім уже раз і все. І пізно, їм неможливо виїхати. В принципі, ти ж не живучи, ти не бачиш, що навколо до кінця відбувається. Раз в якийсь день і вже виїхати не можна, і нічого ти не зробиш. А що стосується людей, які от легковажать дитячим життям, мені важко давати якісь поради державі. Хто я такий, щоб давати поради державі? Але в нас колись були соціальні служби. Якщо це можна було трактувати як залишення дитини в небезпеці, то з ними треба розмовляти і якось вирішувати це питання. Чи вирішується це? Мабуть, ні. Раз ми чуємо про такі історії. Тому що всі зайняті чимось іншим. Хоча як на мене, це теж дуже-дуже-дуже важливо. Ми от службою розшуку дітей не припиняли ні на день роботи. Стільки історій, стільки зниклих, страшне. Причому як в Україні, так і ті, хто загубилися в перші дні, перетинаючи кордон України. Дуже багато історій шукали, когось знайшли, когось іще шукають. Так і по півдню дуже багато зниклих, по сходу дуже багато зниклих, які намагалися виїхати або виїжджали невідомо де. А як можна взагалі нічого не робити, сидіти і чекати, коли твою дитину вб'ють? В мене цього розуміння нема. Я вважаю, що це кримінальна відповідальність, якщо ти дитину залишаєш в небезпеці. Але чому у нас не реагують на це? Тому що ми ж бачимо, як все. Майже нічого не працює, служби не працюють, тому що йдуть обстріли, просто фізично. Хтось там журналіст десь побачив, поговорив, а це ж треба, щоб виїхали, задокументували, якісь свідки. Є законні якісь речі, бо що ми ж не городами не можемо так робити, що попало. І воно отак от виходить. Слухай, днями Володимир Зеленський дав інтерв'ю доволі відверте, в якому він сказав, що в принципі він знав за рік про те, що буде напад, але не
бажав, щоб у суспільстві панувала паніка. Ну, ти читав це інтерв'ю, напевно. Я не можу розібратися навіть для себе, хто тут більше рації має. Ніби з одного боку він каже так, ну дійсно була паніка, напевно була паніка, як би там окопи рили, там тощо масово і готувалося відкрито до війни. А з іншого боку, якщо ніхто і не готувався, то і прозріння прийшло, ну лише разом зі смертю. Да? І ці такі категорії дуже важкі для мене. Як ось хто тут більше має рацію? Ті люди, які думали і робили так, що не треба зайвої паніки, бо все одно буде напад, але треба зустріти його там, ну, в стані такому, ну, бадьорому щось, я не знаю, там, в стані, коли ти не чекаєш на війну, а просто живеш звичайним життям, а потім, ну, там, бачиш, що відбувається, починаєш діяти. Чи треба було готуватися повільно, системно, і так було б краще? Ось що ти думаєш зараз? Річ у тім, що казати в інтерв'ю – це одне, а що відбувалося насправді – це зовсім інші речі. Тому що, звісно, я б хотів, щоб не за мене вирішували, мушу я знати про війну, не мушу я, як мені готуватися, чи відправляти своїх дітей раніше, чи потім. Це, як на мене, як людину, справляє дуже негативне враження, те, що я там чую. Інша річ, наш президент вміє так сформулювати, що потім ти, коли з'ясуєш, а що він мав на увазі, волоси дибки. Можливо, малося на увазі, що знати, да, це що нападуть, це ж не точно знати число, прогнозувати, що таки війна можлива, тоді важливо, а що ви робили цей рік? Наскільки ваші дії були ефективними, щоб не сталося того. Але відповіді на всі ці запитання вже будуть мати історики після перемоги. Зараз можна годинами говорити на цю тему і ні до чого не договоритися. Щоб сказана якась фраза в інтерв'ю, ну, хорошо, що ти знав, що саме ти знав, яким чином ти знав, а що робив тоді твій там Служба безпеки, да? А що робили той, а що робив той, а чому не робили? Якщо ви всі так знали, чого Чонгар не взорвали. Ну, така якісь такі речі, які зараз, скільки ми не говорили, ми не будемо мати на них відповіді. Ось і все. Це точно, ну, принаймні остаточних відповідей, вичерпних, до таких небезпідставних, скажімо, да, навряд чи ми отримаємо. Тому питання таке, ну, може, частково філософське, але ти ж філософ трохи. А що взагалі на часі зараз шукати зрадників там, чи просто відкласти це, не шукати там ні помилок, ні зради там десь там на півдні, там ні там, просто робити справу тут і зараз, а потім вже це всі обговорення, там закиди одному, то що раціональніше зараз для перемоги. Річ у тім, що, по-перше, я не політик. Я не політик, я поясню, що я мав на увазі. Оскільки я не політик, то для мене абсолютно політичне життя по барабану. Значить, для мене саме важливіше Україна як така. Яка там зрада всередині країни, ще щось там. Для мене важливо, щоб Україна була як держава, цільна, неподільна, так як записано в Конституції. Якщо знаходяться люди, які проти цього, або вони маніпулюють, значить ними треба розбиратися. Інакше ми виростемо знову от таких от там, як Ківа, будь ласка, да? Знову появляться якісь шарики, подшипники. Ну, це ж неправильно, коли просто відверто стібуться з депутатом, вроді як депутат, який має... Це не просто неправильно, це смертельно небезпечно, зрештою. Ну, звісно. Ну, от уявіть секундочку, я от так, знаєте, сформулюю так, щоб всім було зрозуміло, і щоб вас потім до суда не потягнули. От дивіться, ми тут раз б'ємося за вільну незалежну Україну, да? А потім раз нас приймають в ЄС, і депутатам Європарламента котлета.
Я навіть уявляти Ну, от це я, не хочу. от я. І Я. шкодую я лише про те, що наш час в етері закінчується. А з тобою я хотів поговорити про твою пісню. Всі, хто зараз нас бачить, будь ласка, зайдіть на сторінку Руслан Горовий в Ютубі і просто послухайте пісню «Сни весни». Це шедевр. Ти розумієш, Айдер, я тобі два слова скажу. До речі, жодного з пісень, які написані під час війни, на жодне радіо так і не беруть. Чомусь. Я не знаю. Я не знаю ні «Файт», ні «Сни весни», ні «Малі малині», я ні разу не чув. Це по-перше. А по-друге, ще й дуже банять москалі, і я не можу викласти ні на які стрімінги їх. Так що отак, заходьте люди, в YouTube, давайте. подивіться. Я закінчую цю програму, на жаль, і закликаю всіх допомагати таким людям, як Руслан Горовий. Дуже талановита, щира людина. Дякую, що знайшов час поспілкуватися з глядачами ЕТР, які насправді живуть по всьому світу. Дякую тобі. Слава Україні. Ну і слухай, як 10? Мені підказують, що 10 хвилин ще. Я хотів, бачиш, злякався, що про депутата Європарламенту котлету. Ні, здається, все ж таки не 10, ось, а все ж таки я маю рацію, і нам треба завершувати цю програму. Я тобі дуже дякую. Це просто, знаєш, коли просто режисери мені кажуть, ти не чуєш, так? Вони ж просто теж не хочуть, щоб ти прийшов, і я не хочу. Але годинник – це така невмолима річ. Дякую ще раз, дякую глядачам АТР. Допомагаємо один одному, працюємо на спільну перемогу. Дивіться АТР, підтримуйте АТР в будь-який спосіб. Ми працюємо і ми воюємо на медійному фронті за вас, разом з вами, разом усі.